Вітання, друзі! Мережами зараз шириться інформація, що дуже багато заїхало підробних акумуляторів Molicel P42A. Значить, і підробка, це є оцей акумулятор Лішен 4000. Значить, їх китайці почали термоусаджувати в термоусадку Molicel і продавати як Molicel. Відповідно, цей Лішен, ну, він трішки гірший акумулятор, він не настільки надійний, як Molicel. Ну і плюс його вартість в два рази менша, ніж самого Molicel. І китайці ось так почали намахувати. Значить, щоб відрізнити, чи це Лішен, чи це Molicel, навіть якщо він буде в термоусадці Molicel, от майте на увазі. От плюсик Лішена, він трішки менший за плюс Molicel. Також можете відрізняти їх по вазі. От у нас, наприклад, Лішен важить 65 грам. А Molicel буде важити от 65,9, майже на 1 грам більше. Також, щоб перевірити, чи це справжній Molicel. Тут є маркування, ми вам вже про коди розповідали, коли там цей акумулятор виготовлений, також звертайте на це увагу. Але сам QR-код, наприклад, коли ви його відскануєте, він буде дублювати оці цифри на акумуляторі. Тобто він вам здублює N-маркування 4, це значить 2023 рік, 4 місяць. Якщо відсканувати цей QR-код, він вам здублює N7-маркування і здублює маркування N9, це 2023 рік, 9 місяць. Тобто скануєте QR-коди, дублюється маркування, дивитесь по плюсику, дивитесь по вазі. Ну і, до речі, внутрішнього перелішена трішки краще за Molicel. Це також непоганий акумулятор, але він менш надійний. А це вже бетон, перевірений акумулятор. Тому і вартість їхня дорожча. Тому, коли ви бачите дуже дешеву ціну на Molicel, звертайте також на це увагу. Звертайте на рік виготовлення увагу і звертайте, чи це не підробка, чи це не перепакували вам китайці Лішен в термоусадку Molicel. Дякую.